Ну, ситуація цілком була прогнозована, що ворог буде намагатися загрожувати нам та іншим регіонам нашої держави. На відміну від інших областей, у нас, слава Богу, немає сьогодні обстрілів, хоча сигнали повітряної тривоги лунають від початку ночі, і, власне, нещодавно закінчилася чергова. Розуміємо, що попереду ще й вечір, і ніч, і ще багато днів до нашої перемоги, то ворог буде постійно нас, як кажуть, драконити, але в нас є, звичайно, і сили протиповітряної оборони, у нас є сили оборони, які виконують всі поставлені завдання. Ситуація в області і в місті повністю контрольована. Що стосується настроїв, то дуже багато людей у вишиванках сьогодні. Звичайно, багато хто працює, немає вихідних під час війни, тим не менше. І настрої один одного вітаємо, зрозуміло, і з величезним піднесенням. Немає масового святкування у нас сьогодні, такого великого, найбільшого для нас свята. Тим не менше, певні заходи відбувалися і напередодні, в День державного прапора України. Піднімали прапор і на Воронцовському маяку, можливо, бачили. Це просто, ну, таке, знаєте, дійство, і виглядає це дуже прекрасно у нашому Чорному морі. Піднімали сам найвищий прапор в Одеській області, в Одеському аеропорту. Ну і, звичайно, сьогодні також було традиційно, це гасіння нової марки. Сьогодні була інсталяція, присвячена усім нашим маленьким загиблим українцям, царство їм небесне, поблизу Одеської обласної військової адміністрації. Ну і, власне, настрій, ви про нього питаєте, це найголовніше. Люди всі розуміють, ми говоримо зараз про об'єднання, що це те об'єднання, яке нам сьогодні просто необхідно для того, щоб здобути перемогу і відстояти. Я тут погоджуюся з паном Андрієм, я чув трошки його виступ про те, що нам треба втримати ситуацію, а не повторити, як це було в 17-21 році. Це наша єдність і нашу незалежність захистити. Те, власне, чим ми сьогодні всі і займаємося. Звісно, обов'язково ми переможемо, в цьому немає сумніву. Пане Сергія, наостанок, чи є загроза ракетних обстрілів, можливо, з Чорного моря? Звичайно, є, тому що постійно знаходиться 4-5 кораблів, які несуть на борту оперативно тактичні ракети морського базування типу «Калібр», і говоримо сьогодні навіть більше про загрозу з неба, з авіації ворожої, тактичної, стратегічної авіації. Розуміємо, що певні дії там відбуваються з поповненням боєкомплекту саме ракетами типу «Х» чи радянського зразка. І, звичайно, розуміємо, що ворог не просто так все це робить сьогодні. Сподіваюся, справляться наші сили протиповітряної оборони. Нам робити своє, лупати всю скалу, і ми це будемо робити. Тому ще раз усім побажання одне – перемоги та миру. І будьте усі живі.